Презентація стрічки під назвою «Так будь жидиву» починається з вистави про Голокост від вихованців дитячої школи акторів. За сценарієм, діти у чорних костюмах йдуть на розстріл лише тому, що народилися євреями. Сам же фільм розповідає про долю єврейки Мані Бігунової у дівоцтві Винник. Народилася вона 1927 року в Теплику на Вінниччині. Під час Другої світової, коли німці захопили містечко, євреям дісталося найбільше. Усі свої спогади Меріам описує у фільмі. 26 іюля, через 5 тижнів після початку війни, зайшли к нам в містечко німці. Євреїв змушували працювати в концтаборах, каже Маня. Прежде чем начать работать, им велели всем разуться. Сняли они носки и обувь. И сразу облили бензином их обувь и сожгли. И их босиком погнали по этой стерне, по колючей, с этими столбами на плечах и страшно избивали. У травні 1942 року маму Мані Фрімо нацисти розстріляли. Я слышала, что Маня кричала, мама кричала, Маня, у тебя нет уже мамы. Это были ее последние слова. Батько залишився в робітничому гетто, а Маню відправили на примусові роботи. Издевались, страшно били. Если медленно работаешь, то 25 плеток. З трудового табору Маня втекла разом із подругою. Я дернула свою подругу за руку. І сказала, біжим. І ми побіжали в ліс. До війни на території України проживали 2 мільйони 800 тисяч євреїв, розповідає директор музею історії Голокосту Леонід Трахтенбарг. Близько мільйона евакуювалися, хто залишився, розстріляли. З них загинуло приблизно, по різним оцінкам, від 1 200 000 до 1 700 000, називають такі цифри страшні. На Вінниччині ж, за різними даними, проживали від 173 до 178 тисяч євреїв, каже Трахтенберг. 80% євреїв Теплика не пережили війни. Стільки ж єврейських помешкань знищили, розповідає Маня у фільмі. Не залишилося сліду і від її дому. На цих кадрах євреї копають собі могилу. Їх не розстрілюють, бо яма ще замала для такої кількості людей. Копали 10 місяців. Далі усіх розстріляли. Одна з творців фільму Ноа Сігал, працівниця музею історії Голокосту в Єрусалимі, сьогодні з нами на прямому зв'язку. Каже, фільмують спогади очевидців Голокосту, бо з кожним роком їх менше. А так важливо, щоб злочин проти єврейського населення пам'ятали у світі і щоб таке більше ніколи не повторилося. Ці фільми ми ні в якому разі не хочемо, щоб їх сприймали як історію смерті. Ці фільми – історія життя. Эти фильмы – это история борьбы. И при всем при том, что Маня не была подпольщицей, но она героиня однозначно. Девочка, которая, вопреки всему, борется за жизнь. Попри усі випробування, Маня вивчилася на медсестру в Умані, потім до пенсії жила і працювала в Росії. Нині жінці 92 роки, живе в Єрусалимі, має доньку, дві онуки і трьох правнучок. Щороку 27 січня, у День пам'яті жертв Голокосту, приїздить в Україну в рідний Теплик, аби згадати рідних і євреїв, які тоді не вижили. Ірина Хоходра, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.